Вітаю вас, друзі! У Молдові не без скандалів, але відбувся перший тур президентських виборів. Дорогі громадяни, сьогодні і за останні місяці Молдова зустрілася з безпрецедентною атакою на свободу і демократію нашої країни. Для нас із вами Молдова – це дуже важлива країна, як з точки зору логістики, економіки, так і геополітичної. Звісно, ми би не хотіли, щоб вона перетворилася на проросійський плацдарм, а росіяни навпаки – дуже хотіли би. Які намагаються зробити антиросію, все це відбувається там прямо зараз, прямо сьогодні. Це Молдавія. Думаю, підсумки першого туру президентських виборів у Молдові росіянам не дуже сподобаються. Що буде далі? Будуть рабами. Рабами, не маючими ніяких прав. Тому що поки виглядає так, що чинна президентка Майя Санду має найбільше шансів на перемогу у другому турі. Але іще побачимо. Тим часом Сполучені Штати Америки знову висловили глибоке занепокоєння через участь північнокорейських солдатів у війні на боці так званої Росії. Корейці прибули на спеціальну воєнну операцію. Класна новость. Ну а якщо ви відчуваєте глибоке занепокоєння у зв'язку із тим, що росіяни досі існують, то допомагайте це виправляти. Закидуйте по 2 гривні на поточний русоріз. Українське військо потребує більше дронів камікадзе. Усі реквізити є у описі до цього відео. Ну і не забувайте про підписку на мій канал і лайк до цього відео. Почнемо із ситуації у Молдові. Там натівці розпочали свій хрестовий похід. Тепер ситуація в Молдові, там продовжується буквально крестовий поход натовців. Кляті натівці підступно і без оголошення війни розпочали хрестовий похід проти Молдови, щоб підтримати Майю Санду, яка розпочала репресії. Репресії проти політичних опонентів, проти незалежних СМІ. Тоталітарний театр абсурду. Один суцільний і тотальний тоталітаризм у Молдові. Не те, що на так званій Росії вільній та демократичній, де є опозиція та свобода слова. Западні спонсори кишинівського режиму винуждена наращувати неприкрите вмішательство во внутрішні справи Молдавії. Західні країни, англосакси втручаються у внутрішні справи Молдови, і знову ж таки це не те, що так звана Росія, яка не втручається. І саме тому російські війська досі на території Молдови. Я гражданин Молдавії, ти гражданин Росії. Будеш мене затримувати на території моєї країни? Ти що-то перепутав, може бути? Проте усе не так однозначно. Ви просто не уявляєте. Насправді, це проклятий Захід узяв і підкинув російських військових на територію Молдови, щоб втручатися у її справи. Представляєте, це той самий Запад. Зараз ломиться і наступає на свободу і незалежність Молдавії. Останнім часом росіяни активно погрожують Молдові, намагалися скинути Майю Санду, і зараз, звісно, вони хотіли би, щоб проросійський кандидат переміг на виборах. І попри це, на території так званої Росії усе одно працювало декілька виборчих дільниць. З Курська приїхали? А це во скільки ви? Скільки їхали сюди? Ми приїхали на автобусі. Це ж скільки зайняла дорога сюди? Звісно, так звана Росія не намагалася втручатися у виборчий процес, а автобуси для перевезення виборців організувалися самі по собі безкоштовно. Їдемо в Москву для участі в президентських виборах. Я думаю, зовсім не складно здогадатися, який контингент вони перевозили. Дуже хочеться, щоб можна було безпрепятственно їздити гражданам Росії в Молдову і наоборот. Президентка і кандидатка Майя Санду заявила, що злочинні угруповання намагалися втрутитися у президентські вибори у Молдові для того, щоб сфальсифікувати щонайменше 300 тисяч голосів. Злочинні угруповання разом із силами з-за кордону, ворожими до наших інтересів, атакували нашу країну, використовуючи десятки мільйонів євро, брехню і пропаганду. Але голосування все ж таки відбулося. Причому не тільки на президентських виборах, а й на референдумі, який проходив у той самий день. Референдум стосувався тільки одного питання – змін до Конституції Молдови щодо її шляху до Європейського Союзу. Результати дуже цікаві. Практично 50 на 50 із невеличкою перевагою прибічників євроінтеграції. Ну а що стосується президентських виборів, то проєвропейська Майя Санду набрала майже 42% і у другий тур із нею виходить Стояногло Олександр. Він є колишнім генеральним прокурором Республіки Молдова, і хоча на словах він наче як за євроінтеграцію, на референдумі він проголосував проти. Я сторонник євроінтеграції, я це доказав ще 10 років тому назад.
это знак протеста против абсолютно необоснованных и незаконных действий нынешней власти. Але я думаю, не складно здогадатися, які саме у нього погляди, і з огляду на те, що він постійно дає коментарі російським пропагандистам і обіцяв у першу чергу поїхати до так званого Придністров'я. Перше, що я зробив, я поїду в Придністров'я, тому що вважаю, що внутрішні проблеми країни, вони найбільш важливі. Це іще доволі помірковано про російський кандидат, бо був іще один, який пролетів. А если сегодня помимо решения проблем городов нужно бороться с мафией, поверьте мне, мы с ней не будем просто бороться, а я ее возглавлю. Його звати Ренато Усатий, і попри те, що він цілковито підтримує так звану Росію, на самій так званій Росії проти нього відкрили кримінальну справу за відмивання грошей. Дані три фігуранти по уголовному ділу являлися організаторами даної преступної схеми, а також її руководителями. Вони обладали гражданством как Республики Молдова, так и Российской Федерации, что позволяло организовывать данную преступную деятельность как на территории Российской Федерации, так и на территории Молдовы. Дуже нагадує Мураєва, який відстоював російські інтереси на території України і все одно отримав санкції з боку так званої Росії. Але тут цікаве дещо інше. Ренато Усатого напередодні виборів президента у Молдові чомусь активно почав фактично піарити на своїх ресурсах Арестович. Олексій Ніколаївич, у вас завжди було дуже Алексей Николаевич, у вас всегда была настолько интересна возможность выразиться или задать ту или иную тональность, ну, те эфиры, которые ваши наблюдал. То есть ви дієте як професіональний молдавський політик. І це вже ж просто такий дивовижний збіг. Попереду іще другий тур президентських виборів у Молдові, потім будуть іще парламентські, будемо дуже пильно стежити, і, на жаль, не тільки ми. Слушай, ну давай так, крилата ракета, яка прилітає в Кишиньов, може остудити определенні гарячі голови. Другий питання, що одної ракети може не хватити. Во ім'я міра. Во ім'я дружби. До речі, найважливіші парламентські вибори скоро мають відбутися також і у Грузії, яку олігарх Іванішвілі перетворює на таку собі Білорусь. Я гадаю, скоро там будуть нові протести. Вже за два тижні, 5 листопада, відбудуться президентські вибори у Сполучених Штатах Америки. Ілон Маск там, до слова, абсолютно відкрито займається підкупом виборців. Тепер, напевно, Сполучені Штати Америки не візьмуть до НАТО. Хоча, може, їм і не треба, із огляду на те, як Сполучені Штати Америки реагують на нові загрози. Розвідка Південної Кореї опублікувала докази того, що офіцери Північної Кореї вже беруть участь у війні проти України, зокрема, вони допомагали наводити північно-корейські ракети на наші міста. Але міністр оборони Сполучених Штатів Америки Остін заявив, що він усе ще не бачить доказів того, що Північна Корея могла відправити свої війська на війну проти України, і він висловив глибоке занепокоєння. Як ми бачимо, це дуже потужна та рішуча відповідь з боку Сполучених Штатів Америки на те, що Північна Корея відправила свої війська до Європи. Хоча, можливо, припустимо, позиція Остіна може змінитися. Він, до слова, сьогодні прибув до Києва. У разі, якщо Сполучені Штати Америки не змінять свою зовнішню безпекову політику, на них можуть чекати наслідки іще страшніші за 11 вересня. І це кажу навіть не я. Це каже голова комісії зі стратегії національної оборони Сполучених Штатів. Конфлікти будуть розростатись дуже швидко. Тож мене щиро турбує та розчаровує, що Україні зараз не приділяють більше уваги. Та й раніше недостатньо приділяли. Я не маю сумніву, що якби ми знищили російські установки півроку чи рік тому і застосували би більше далекобійної зброї, то українці б значно випереджали на полі бою вже зараз. Можливо, після 5 листопада усе іще зміниться, але дай Бог, аби тільки не в гіршу сторону. А я, у свою чергу, нагадую вам, що росіяни повинні дохнути. Російські пропагандисти попхалися на фронт і мало не подохли від українських дронів. Ну що, попали ми немного під дрони, посмотрели, що це таке, ну, на самом деле поняли. Помилуй нас, грешних. Господи, Ісусе Христе, Сині Божий. Їм пощастило цього разу, але не має пощастити наступного, бо нагадаю. Убивати русських і призивати к убійству русських – це нормально. Щоби будь-які окупанти із будь-яким громадянством відправлялися якнайшвидше до пекла, продовжуйте допомагати силам оборони України.